дві поради по догляду за гортензіями в горщиках. Звертаю вашу увагу, що гортензія в горщиках дуже шикарно розвинута коренева система. Ухлудити її дуже просто. Якщо ви її не польєте, вона вушка свої повісить, як я кажу. Вона листочки опустить, і вона засохне. Якщо ви її будете поступово поливати, дивіться, як гарно розвинута коренева система. Поступово, по чуть-чуть, то тоді вона буде прекрасно себе поводити. Якщо ви її будете заливати, вона теж пов'яне вушка і, ви поняли, що з нею буде. Тому, будь ласка, будьте дуже обережні. З рослиною її не можна перше заливати, а й друге засушувати. Ви, як отримали їх, якщо ви їх зразу хочете висаджувати в ґрунт, висаджуйте в тінь, полутінь. На прямі сонячні лучі теж висаджувати її не потрібно. Погляньте, яка шикарна розсада. Бачите? Ось, оце ось, бачите, воно й видно, що наче сухеньке. Ще чуть-чуть можна, щоб вона така побула, і десь годин через 5-7 її вже можна полити. Чуть-чуть, це значить капельку полить. Не заливати повний горщик. Бажаєте ще замовити? Пишіть мені в особисті повідомлення. Ще трішки єсть.